Чи мають право батьки не пускати дітей до школи, навіть якщо мають на це вагомі причини? Замислитись над цим непростим питанням правозахисників та юристів змусили кілька ситуацій, які трапились в різних містах України за останні роки. Село Озерце, Рівненська область, 1 вересня 2017-го. Сьогодні по всій країні лунає перший дзвоник, але більше 200 дітей його не почули, бо батьки не пустили їх до школи. Кажуть, заклад в аварійному стані, у приміщенні осипається стеля, а батареї геть не гріють. Тож дорослі вирішили, нехай діти сидять вдома, аніж навчатимуться в таких умовах. А в обіцянки влади про будівництво нової школи селяни перестали вірити. Вірили до останнього, поки кран не поїхав звідси. Що може ще щось почнеться? Що може щось розпочнеться? Нас обіцяли, що з лютого місяця, тоді переіграли тендер. Чому затримується? Чому до сих пір немає коштів на казначейських рахунках? Склалась надзвичайно важка ситуація. Шукайте шляхи. А обіцяти, пусті обіцянки вже не нагріють наших дітей. Схожа ситуація трапилася і у вересні цього року на Волині у селі Стовбихівка. День знань не відсвяткували більше 260 дітей. Причина та ж сама – школа в аварійному стані, а нову ніяк не збудують. Тож дорослі вийшли на мітинг та поставили владі ультиматум. Поки не буде нового приміщення, їхні діти сидітимуть вдома. Якщо цього року не будуть будувати, взагалі не підуть. Навіть рік. У нас виходу немає, у нас 264 учні в школі, а місць 80. Поки влада не дасть нам грошей на будування школи, наші діти до школи не підуть. Хто їх буде вчити в цей період? Ніхто. По домах. До таких методів тиску на владу жителі Стовбихівки вдаються не вперше. У листопаді 2018-го вони також не пустили дітей до аварійної школи на знак протесту. Тоді одного з батьків навіть оштрафував суд на 850 гривень за те, що він не виконував свої обов'язки щодо виховання дітей. Юристи ж кажуть, за законом адміністрація школи має право поскаржитися до суду на батьків, які не пускають дітей на навчання. Вони можуть понести адміністративну відповідальність за те, що не надають можливість дитині отримати освіту. Але не все так однозначно, додають правозахисники. З одного боку, батьки не повинні порушувати право дитини на освіту, але з іншого, коли йдеться про безпеку учнів, дорослих можна зрозуміти. Батьки неодноразово зверталися про стан школи. Вони переживають за безпеку дітей в цьому приміщенні. І вони мають право приймати рішення в інтересах своєї дитини. Тому батьки мають право не пускати дитину в школу, якщо вони переживають за їхню безпеку. Тут у нас є, в будь-якому випадку, є баланс прав і конкуренція прав. Ну, як ми говоримо, право на освіту дітей і право бути в безпечному середовищі, за яке несуть відповідальність, в тому числі батьки, які спрямовують своїх дітей до школи. От при цьому, я думаю, що право на безпеку і безпечне середовище тут, звичайно, переважає. Тож вирішити цю ситуацію має влада, кажуть експерти. З одного боку, діти не повинні пропускати навчання, з іншого, вони не зобов'язані ризикувати життям в аварійному приміщенні. Держава в даному випадку, або органи місцевого самоврядування мають забезпечити безпечні умови дітей. Якщо вони це забезпечили, добре, вони пояснять і батьки допустять дітей до школи. Якщо не забезпечать, то це їх провина, вони мають знайти кошти, знайти можливості забезпечити дітям безпечний освітній процес. Та зрозуміло, що школу за один день не збудувати. Тож в період, поки зводитимуть нове приміщення, влада має запропонувати учням альтернативне навчання, кажуть експерти. В першу чергу має реагувати адміністрація і головні відповідачі в цій громаді, як вирішити цю ситуацію. Очевидно, мають сісти за стіл переговорів, знайти інше приміщення, знайти автобус шкільний, який би возив цих дітей в сусіднє там місце, чи школу, чи сусідній район, і негайно вирішувати цю ситуацію. Аби пришвидшити вирішення ситуації із будівництвом школи у Стовбихівці, батьки вирішили шукати допомоги у президента і приїхали на Банкову. В результаті Володимир Зеленський вийшов до людей. Про це написав у себе на Фейсбуці один із громадських активістів. Відбулася вже зустріч із президентом України Володимиром Зеленським.
почув та взяв до уваги дану проблему жителів села Стовбихівка. Ми не будемо зупинятися. Почула людей і міністерка освіти Анна Новосад. Вона пообіцяла з'ясувати причини із затримкою коштів на будівництво нової школи в Стовбихівці і сприяти їх розблокуванню. Тож хочеться сподіватися, що цього разу акції невдоволених батьків матимуть конкретний результат. І їхні діти таки реалізують своє право на освіту та почнуть навчатися вже у новій обіцяній школі. До того ж, приклад у селі Озерці на Рівненщині, з якого ми розпочинали сюжет, додає оптимізму. Адже цьогоріч батьки, які у 2017-му не пускали дітей до аварійної школи, відвели їх до нового навчального закладу, який нарешті збудували. Це, ну, можливо, гарний прецедент, як привернути увагу і спонукати і місцеві влади, і, може, трошки вищого рівня влади, і освітню систему для того, щоб виправити ситуацію і щоб діти перебували справді в належних умовах.